І 209 дорослих та 5 дітей у лікарнях Києва з діагнозом COVID-19. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Києва Валентина Гінзбург. У важкому стані 29 пацієнтів, трьох підключили до апаратів штучної вентиляції легенів, 16 медиків на стаціонарному лікуванні. Загалом серед заражених коронавірусом у столиці 104 медпрацівники. Третина з них інфікувалась під час виконання своїх службових обов'язків, а решта – у побуті. Thank you.